Я коли побачила сорочку лисенка, мене тоді так дзиньк. Коли ти бачиш от вишиванку, і ти так розвертаєш і дивишся, що він носив, як він носив, ми підбираємо амбасадорів відповідно до роду діяльності видатної людини. У нас є ціль – розвиток орнаменту. Орнамент має розвиватися, має якось відображати наше життя. Колись, можливо, скажуть, о, не тільки герби, ще й дрони вишивали. Я Тетяна Зес, я переселенка вимушена, на пенсії, але з 14-го року я займаюся проєктами вишивальними. Тетяна Зес із Донецька. Там вона викладала гру на фортепіано в музичній школі. У 2013 році жінка вийшла на пенсію тоді і знайшла для себе нове хобі, що згодом стало покликанням. Коли Янукович прийшов до влади, я вирішила, що треба щось таке зробити. Нічого кращого мені на думку не спало чомусь, як вишити чоловікові сорочку. Це був мій спротив. І щоб зробити це якнайкраще, пані Тетяна приєдналася до гуртка вишивальниць, який працював на той момент у Донецьку. Там вона почала глибше цікавитися вишивкою. А після я вже попала на форум спілкування за вишиванням. Це був всеукраїнський такий проєкт, і він був єдиний в Україні, який був україномовний і, власне, вивчав проблематику там вишивки, там технік вишивки, створення сорочки. І, власне, коли в Київ я вже їхала, тобто спільнота дуже підтримувала тоді Донецьк. Коли в Донецьку почалася війна у 2014 році, жінці довелося поїхати з рідного міста до Києва. Прокидаєшся якісь, наче як чи постріли, чи взриви. Чоловік в мене пенсіонер військовий, він військовий професійний, він був за політом. Я підскочила, кажу, що це таке? Він каже, стріляють. А потім пішли новини по Донецьку, що мамочки, заберіть своїх мальчиків, чи вони будуть воювати. І відкривалися частини, здавалася зброя. Ну, тобто це дуже швидко відбувалося, наскільки я пам'ятаю, буквально от тиждень воно було все здано. Я просто кажу, чоловікові, це війна, їдемо звідси. Родина переїжджає в Київ, та пані Тетяна і далі продовжує активно займатися вишивкою. Досліджує роботи Олени Пчілки в рамках проєкту «Вишивка етнографічна». Реалізує проєкт «Гадяцька сорочка». А в 2019 році з'являється ідея створення проєкту «Вишивка в одязі видатних українців». Цей проєкт, я от кажу, що він в мене в голові засів. Власне, це не був проєкт, а думка спочатку. Я коли побачила сорочку лисенка, мене тоді так дзиньк, що треба було би цікаво взагалі зайнятися історією нашої аристократії, взагалі інтелігенції. Пчілка була аристократкою. І подивитися, що там лишилося вишитого. У Києві пані Тетяна знайомиться з науковою співробітницею Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Мариною Олійник, яка стала науковою кураторкою проєкту. Я пам'ятаю знайомство. Ми заходимо на презентацію, кидається мені на шию яка жінка, каже, боже, я думала, що я не доживу до цього моменту. Я так трошки була ошелешена, якого саме? Ну що, народна вишивка буде на сучасних речах, я ж цю ідею ношусь там вже, не знаю, це ж тема моєї дисертації. І так ми познайомилися, і з тих пір пані Марина, вона є нашим науковим куратором, все, що ми робимо, це під її таким пильним надзором. У рамках проєкту пані Тетяна разом із вишивальницями вишукують у музеях експонати вишиванок видатних письменників, митців та науковців, а далі відтворюють схеми вишивки і створюють ідентичні вишиванки. Проєкт охоплює зацікавлених майстринь вишивки із різних регіонів та міст України. Для нас має значення, що нам показали сорочку, дали її відфотографувати, ми її презентували, і воно пішло в люди. Оце найголовніше. Це остання сорочка з нашого проєкту.
оригіналу не існує, але існує фотографія, яку знайшла кандидатка історичних наук Марина Олійник і розшифрувала орнамент. Виявляється, ця сорочка є в схемах українського орнамента Олени Пчілки, повністю з описом. Знаєте, от коли скарб лежить під ногами, ти його не бачиш. І тут тобі кажуть, а воно ж є. І ми відшили повністю по схемам Олени Пчілки оцю сорочку. Аристократія ж не ходила кожен день в цих сорочках. Вони їх вдягали, фотографувалися і візуально себе демонстрували як людей, які належать до української нації. Тобто це був політичний такий маніфест, ви розумієте? Але політичний, от зараз у нас футболки є, у нас прапори ми собі, а тоді того всього не було, і тому займалися етнографією. Тобто і робили собі строї, вдягали, фотографувалися, і це залишилося нам в спадок. Ну, тому що не всі сорочки зберіглися, а фотографії трошки довше зберігаються. Пані Тетяна розповідає, що сорочки відомих українців є саме іменними, адже належали видатним українцям минулого. Цей термін для проєкту подарував журналіст Віталій Гайдукевич. Вишивальниці вже відтворили сорочки Марії Заньковецької, Миколи Садовського, Івана Франка, Тараса Шевченка та інших. Для презентації сорочок команда проєкту запрошує стати амбасадорами видатних українців сучасності. Ми підбираємо амбасадорів відповідно до роду діяльності видатної людини. Люди не просять якусь оплату, все. Вони просто, знаєте, от колись інтелігенція розуміла, що треба це робити. Мені пані Костянтинівська казала, Танечка, аристократи ніколи не працювали за гроші. Вони свої вкладали. І це була аристократична робота. Виходить, що ми так само тепер от збираємо, хто би хотів бути сучасним аристократом. Та справжньою сенсацією у 2022 році стала перша відтворена вишиванка Степана Бандери. Цю сорочку знайшла директорка музею Рильського в евакуації. Вона дзвонить, каже, Таня, а ти ж у Львові? А ну приїдь, тут сорочка. Я думаю, яка сорочка? Не було сорочки Бандери. Приїжджаю, вони мені показують фотографію, і пані Колєсник каже, Танечка, тут все видно, як воно вишите? Я говорю, та там нічого не видно. Видно! Після початку повномасштабного вторгнення пані Тетяна переїжджає у Львів та відкриває громадську організацію. Команда активно досліджує вишивку Олени Пчілки, видає книги, розвиває орнаменти, усучаснюючи їх. Ручну вишивку потрібно зберігати, потрібно навчати, тому що це мистецтво, розумієте, народне мистецтво, і воно має зберігтися. Але дуже важко технологіям сучасним протистояти. Тобто одне треба зберігати, а друге треба використовувати для того, щоб якісь цілі ставити. Тут у нас є ціль розвиток орнаменту. Пані Тетяна говорить, що справжньою візитівкою їхнього проєкту є вишиті комірці родини Косачів. У нас є фотографія Олени Пчілки. Дуже добре видно сам орнамент, який використаний. І була ідея, це саме найперший виріб, який ми відшили по фотографії. Бо Бандера був другим, а першим було комірець Олени Пчілки. Це у нас візитівка фактично проєкту. Ви знаєте, це такий малесенький, я називаю, малесенький шедевр вишивки. І це ознака вже міської моди. Це не є народна сорочка, це ознака вже міської аристократичної моди. Окрім відтворення орнаментів минулого, пані Тетяна з командою займаються і їх осучасненням. Коли Леся Варенюк видала книгу «Нетлінні», ця книга була присвячена символіці українській вишивці. Її ідея була, каже, треба щось на дрони зібрати. Я кажу, давай зробимо дронівку. Колись, можливо, цю дронівку знайдуть, скажуть, о, не тільки герби, ще й дрони вишивали. Я створила орнамент. Поєднала традиційну схему традиційного орнаменту, ми її замінили там нашими, тобто дрони, написи, тобто ці елементи, які нам зараз зрозумілі, і вони читаються. І додали туди
на облямівочку вишивку пчілки, як зв'язок з тим, що це орнамент, який йде від народного. Крім дронівки, пані Тетяна показує нам іще одне ноу-хау – друкованку. Ну чому б не створити орнамент, не спробувати, скажімо, з малюнків художниці? Я співпрацюю зараз з Ксенією Лозинською. Вона почала хустки робити з Лесією Українкою. Я так на це подивилася. У мене свої підходи до одягу. Я вважаю, що все, що ми малюємо або вишиваємо, воно має бути видно. Я їй запропонувала, кажу, давай ми зробимо з тобою сорочки. Наша героїня зізнається, що проєкт розвивається вже ніби сам по собі, і зупинити його дуже важко. А зараз воно вже, знаєте, просто це такий як поток, він тебе вже несе, і ти розумієш, що ну, витисти ти з цього вже не вийдеш. І постійно якісь, то в тебе ідеї з'являються, то у музейників з'являються, то у нашої науковиці з'являються. І, да, і ми робимо, от ми робимо, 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 робимо. І... Ну, але принаймні це дає можливість гуртувати людей біля себе, і ці люди так само долучаються.